втратити Бога. На цьому відео актори Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького грають фінальну частину вистави «Маріуполь. Надія на світанок». В укритті Миколаївського академічного художнього драмтеатру в межах міжнародного фестивалю «Homo Ludens 12+1». На ньому, зі слів директора обласного театру Андрія Ковальчука, трупу відзначили двома нагородами – за оригінальне рішення вистави і за високий патріотизм і розуміння викликів часу. Це інтерактивна вистава «Перформанс арт-терапія». Маріуполь, надія на світанок. Коли ти дивишся на людей, які знаходяться там, ти дивишся, як вони себе поводять, і ти ще більше починаєш захоплюватись нашими людьми. Ти бачиш там їхні посмішки, навіть під час повітряної тривоги ти думаєш, що там буде повітряна і все, всі будуть ховатися і так далі. Треба ховатися, але ти дивишся, наскільки вони вже адаптовані, і ти розумієш, блін, які круті наші люди. Так про виступ у Миколаєві говорить виконавець ролі 17-річного Андрія Дмитро Франчук. Грати акторам довелося під звуки повітряної тривоги, розповіла акторка Анастасія Болюх, відома у виставі як 16-річна маріупольчанка Вікторія. Я приїхала робити свою роботу. Ми були в укритті в цей час, коли були вибухи і була повітряна тривога. Ну, вже це дивно і сюрреалістично звучить, але це навіть чомусь нам допомогло, тому що повітряна закінчилась, коли ми почали грати виставу, вона знову почалась. Людей почали волати телефони, потім виключилося світло, ну тобто все додало атмосфери якоїсь. В основі вистави «Маріуполь. Надія на світанок» – п'єса уродженки Маріуполя Марини Пінчук і хмельничанки Марини Бортник-Гуливатої. П'єса про те, як в укритті Азовсталі заводу «Гіганти» збираються люди різного віку. Найменший персонаж – це героїні 16 років Вікторії, найстарші ну, – вже за 80. Це Марія, так ми її називали, душа Маріуполя. Окрім віку, між ними різниця в світогляді максимально різна, в світосприйнятті і навіть в політичних поглядах. Прем'єра вистави «Маріуполь. Надія на світанок» відбулася 2 листопада минулого року за задумом співавторки п'єси Марини Бортник-Гуливатої в укритті обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. До цього часу тут зберіглися малюнки, які робили глядачі разом із акторами. За словами Марини Бортник-Гуливатої, арт-терапія є головною метою вистави. Малювали актори із миколаївськими глядачами. На виїзді виставу «Маріуполь. Надія на світанок» актори грали вперше. До Миколаєва, зі слів директора Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрія Ковальчука, поїхали, аби підтримати миколаївських колег і почути тамтешнього глядача. Експертна рада, яка складалася з 5 чоловік, була альтернативна рада безпосередньо, вони на кожній виставі вони були, вони дивилися, вони давали якісь відгуки нам по сценографії, по драматичних якимось моментам наших акторів, як вони виступали, акторська майстерність, все-все-все. Тобто такий легенький аналіз вистави. Це дуже, в принципі, класно, тому що ми завжди хочемо отримати фідбек від наших глядачів. У Хмельницькому виставу «Маріуполь. Надія на світанок», розповів Андрій Ковальчук, ставлять щомісяця. Ярослав Антушевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.